Сьогодні відео про Т2 і як його підключити до монітора. Допустимо, монітор у нас старенький, монітор, ну, от, звичайно, взяти 17-ка, там тільки VGA вихід, тобто от зараз підключений кабель до монітора, більше ніяких роз'ємів немає. Все, і у нас є Т2, Т2 має тюльпани і має HDMI. Все. Це, що ми маємо по входах, по виходах. Значить, щоб підключити нам Т2 до монітора. Монітор, до речі, ладно. HDMI, VGA. Беремо отакий перехідник з Китаю. Це є з одної сторони у нас HDMI, з другої сторони VGA. І спокійно включаємо Т2 до монітора. Тобто HDMI. Оп. І сюди VGA. Так. Включаємо Т2. Включаємо Т2. Так. І на моніторі з'явилася картинка. Так, автонастройка. Є. Нема сигналу. Тобто, все у нас вже. Монітор підключений до Т2 таким простим способом. Цей перехідник замовлявся в Китаї, він досить, ну, дешевий, не пам'ятаю. Це не я замовляв, це мій однокласник. Він його замовляв $3, що середні $3 він коштує. Привіт, однокласник. І що? Картинка є. Єдине, що мінус, нема звуку. Тобто ми передали відеосигнал, а звуку у нас все рівно немає. Тоді треба такі комп'ютерні старенькі колоночки. Дві штучки. І підключити їхній. Оце є у нас вхід, на них подається. Тобто стандартний джек 3.5. І нам потрібно взяти червоний і білий тюльпанчик. Зробити такий модерний перехідник. Тобто купити гніздо 3.5 і сюди підключити під тюльпанчики. Можна видерти з старого телевізора плату. Ну, щось таке. Я вже не робив цього, бо хоча пасувало би зробити. Тобто це в нас є маса, оці колечки, і оце колечко найближче до штекера. Це, відповідно, лівий, правий канал, чи навпаки. І так само на джекові. Цих два колечка менші, лівий, правий канал. Підключаємо. І вже маємо тоді звук, маємо картинку. І, типу, виходить повноцінний телевізор. Ну, якщо в когось десь там валяється, стоїть, там припадає пилюкою старіша, є от такі старі з великою дупою, як кажуть, монітори, то можна, допустим, ну, підігнати той монітор і зробити такий собі аналог телевізора. Ну, краще, ніж нічого. Тобто, перехідник, Т2, колонки, перехідник аудіо, монітор. Ну, якщо хтось таким, в когось щось таке валяється, то можна щось складати, паяти. А якщо так розібратися, ну, не знаю, чи є смисл то все купляти і робити. Ну, але, не знаю, пробуйте, підключайте. Такий варіант простий. Ссылку я залишу під відео на сам перехідник. Все, всім па-па, пробуйте, підключайте. Думаю, у вас вийде. Кому сподобалося, лайкаємо, чи дізлайкаємо. Не забувайте підписуватися, якщо цікавлять вас ще якісь подібні відео. І так далі. Всім па-па. Всього доброго.